Украина отмечает День флага. Сегодня утром на Софиевской площади в Киеве национальное знамя торжественно подняли 5 украинских военных, участников антитеррористической операции на Донбассе. Президент Петр Порошенко тоже принял участие в церемонии. Сказал, что нынешнему поколению нужно сделать все для восстановления целостности Украины, чтобы синий-желтый флаг развивался над всей территорией страны, включая Донбасс и Крым. Упомянул глава государства и о европейских перспективах Украины. Зверніть увагу, як нашому прапору пасує сусідство з прапором Європейського Союзу. 2,5 місяці тому ми вибороли можливість вільних подорожей до Європи, здійснивши для цього всі необхідні реформи. Наші дипломати виграли нелегку боротьбу з російською агентурою, яка намагалася зірвати ратифікацію угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І 1 вересня, буквально через тиждень, угода про асоціацію набуває чинності в повному обсязі. Наполегливо працюючи, ми будемо наближати ті дні, коли в перспективі Україна стане і членом Європейського Союзу, і учасницею НАТО.